А як вам історія садівника, який робить більше 25 тисяч кроків в день, який мав ожиріння, який був хворий, який був дуже великій кількості проблемних захворювань, при тому, що він мав дуже сильну активність? Я вам розкажу маленький секрет. Я все-таки, коли приїхав в Іспанію, проходив дуже велику кількість курсів, наповнювався для того, щоб збалансувати, бо я не знав, чи пройду я сертифікацію на євродієтолога чи ні, з моїм знанням мови і багато факторами, які важливо було доповнювати. І мені треба було балансувати, треба було тримати паралель. І в паралель я входив різними курсами, які могли би бути актуальними в разі чогось, підтримати мою сім'ю фінансами, забезпечити комфортне життя і тому подібні речі. Я пішов на хардінеросвіт. Та? Тобто це такий проект, де садівники починають вчитися, як розбиратись з рослинками, як все садити, як все там розгладжувати, загладжувати, як робити гарні, прекрасні, красиві парки. Та? І ось ми так познайомилися з великою кількістю людей саме на цьому курсі. Проходить більше 5 років. Більше 5 років. І мені пише цей хлопака, Хав'єр. Знаєте, я ніколи не забуду, тому що він завжди був з такою посмішкою, він завжди був такий щасливий. Він коли йшов саме туди, він добре знав, що він хоче. Він добре знав, що він буде саме цим хардінером. Він добре це собі уявляв, він добре це представляв, він добре розумів, що це його кар'єра, він за неї зачіпляється, бо йому подобаються рослинки, йому подобається працювати з рослинами. І він почав на це дивитися. І ось він вже працює там більше 5 років, тому що після завершення курсу я почав проходити повноцінне навчання саме в нутриціології. І мені це зайняло близько року часу пройти сертифікацію. І виходить так, що ця людина, яку я довго знав, пише мені. Він пише мені з проблемою. І ця проблема була в його житті такою, знаєте, здивованістю. Тому що людина, яка робить стільки кроків, яка робить стільки різних наповнень у житті. Ну, от реально, щоб ви розуміли, ранок садівника починається о 6, а то й о 5 ранку. І закінчується там о 2, о 3. Здається, так? Але субота теж деколи робоча, неділя деколи робоча. Він дуже багато робить. Його перші слова були такі: Ростику, ходжу більше 25 тисяч кроків, плюс ще активність з важкими інструментами. Ожиріння в нього. Якщо брати по фазах, фаза страшна. І він каже, я майже нічого не їм. От як назло, каже, все липне, само. І от знаєте, такі люди, вони насправді розуміють, що це щось через незнання. І він пише мені, бо він добре слідкує за мною в соціальних мережах, він добре розуміє, наскільки цінно раціональне харчування. Я ще проповідував це саме там на курсах, коли я брав з собою їжу. Я завжди розповідав, якісь там нюанси наводив. І він каже, та, я готовий. Ну, ми починаємо з Хав'єром працювати. Ми просто змінили з ним не їжу, яку він їв, а долучили їжу, яку він не їв. І він буквально за 2 місяці зробив мега-стрибок. Він почав замінювати своє тіло, він почав наповнюватися енергією. І робота від того не почала якось меншати чи більшати. Все залишалось, як є, він просто долучив потрібні нутрієнти. Я вирахував в нього критичні дефіцити йоду, магнію, цинку, селену. Плюс декількох вітамінів, які потрібно було забезпечити саме групи Б. Ну і, звісно, вся всім відома клітковина різного калібру, скажімо так, це... Я завжди звертаю увагу на інулін, целюльозу, гемацелюльозу, пектин. Це дуже важливо. І ми почали це вводити, долучати з продуктів, без голоду, без пігулок, без спортивного харчування, без гормонів, лише продукти з ринку або супермаркету. І Хав'єр отримує свій прекрасний результат, Хав'єр отримує своє наповнення, Хав'єр отримує то відчуття життя, яке раніше для нього було важким. Я розумію, що ти, можливо, десь не віриш у раціоналізм, можливо, ти десь сумніваєшся у чомусь, можливо, тобі важко розпочинати. Але якщо ти віриш, я не можу всім прийти, постукати і всіх переконати, що от так-то, так-то, краще розклади тут-то, тут-то, і ти будеш почувати себе так-то, так-то. Людина може повірити, побачивши це відео. Якщо ти віриш в моєму відео, підписуйся на мій канал, підписуйся, слідкуй за мною, наповнюйся, долучай в свій раціон ті продукти, які я озвучую, принаймні, відео. Якщо у тебе немає грошей на приватний супровід, на супровід з куратором, якщо немає цього, шукай, чіпляйся за інформацію, допоможи собі, підписуйся.